Миколаївці відзначили День пам'яті та примирення. Тенісистка з Миколаєва пройшла до третього раунду турніру у Мадриді. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Біля адміністрації морського порту поклали квіти до пам'ятного знаку портовикам, загиблим під час Другої світової війни. Подію приурочили до Дня пам'яті та примирення. Колона сформувалась навпроти адміністративної будівлі під акомпанемент оркестру Національної гвардії України. Тут ветерани, військові, портовики. Рушили. Біля меморіалу перед покладанням квітів влаштували мітинг. Ветеранів піснями та танцями привітали учні 43-ї школи. На меморіалі вибиті прізвища 38 портовиків, які загинули на Другій світовій. Після молитви почали класти квіти. На цьому місці десант Ольшанського прийняв свій останній бій. Серед присутніх – 80-річний Микола Гордієнко. Розповідає, чому прийшов. Нас завжди сюди запрошують портовики. Особливо ми схиляємося ольшанцям. Тому як моряки – це велика повага до нас і велика пам'ять про наших визволителів міста Миколаєва. Учасників заходу пригостили їжею з польової кухні. Каша гречана з підливкою, бутербродики з салом, чорний хлібчик, чайок з лимончиком, сладенький. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді розглянули позов щодо перерозгляду справи, яку закрили 15 років тому. Ініціаторами стали учасники проєкту журналістських розслідувань «Вбивці, які не вбивали». Миколі Сливоцькому 38 років, з них 15 провів за ґратами. Засуджений Вознесенським районним судом до довічного ув'язнення за подвійне вбивство. Це рішення оскаржує в апеляційному суді. Добиваюся справедливого суду, щоб перерозглянули справу і виправдали, оскільки я не скоював, а сидіти просто за когось – ні. Спочатку адвокат Олег Веремієнко спробував звернутися з проханням відводу суддів, але рішення не задовольнили. Під час слухання адвокат апелював до незаконності складу суддів та до порушення права на захист. Стаття, як ви бачите, два вбивства кримінується і розбійний напад, то однозначно цій особі повинен був наданий захисник. І секретар, і суддя районного суддя Голубовича повинен був набрати телефон, і сказати адвокат, приїдьте на суд, ніхто не дзвонив, не викликав, все. Із захистом не погодився прокурор Борис Телечкан. Я вважаю, що рішення суду Вознесенського міськрайонного належним чином мотивовано і ґрунтується на вимогах закону. А тому підстави для задоволення апеляційної скарги засудженого відсутні. Після наради суд постановив частково задовільнити апеляційну скаргу. Ухвалу Вознесенського міськрайонного суду Миколаївської області від 30 січня 2019 року про відмову у відкритті за заявою засудженого Сливоцького про перегляд вироку апеляційного суду Миколаївської області від 21 червня 2004 року за новинами обставин скасувати та призначити новий розгляд у суді першої інстанції. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення і оскарження в касаційному порядку не підлягає. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Тенісистка з Миколаєва Катерина Козлова вийшла до третього раунду ґрунтового турніру серії WTA «Прем'єр-мандаторія», який триває у Мадриді. Українка перемогла п'яту ракетку світу, представницю Чехії Кароліну Плішкову.
Перші 10 геймів суперниці вигравали власну подачу. За рахунку 5-5 Катерина Козлова заробила брейкпоінт. Можливістю виграти гейм на подачі Кароліни Плішкової українка скористалася, а потім завершила першу партію на своїй подачі 7-5. У другому сеті перевагою заволоділа чеська тенісистка. За рахунку 1-2 спортсменка з Миколаєва програла свою подачу. Кароліна Плішкова відірвалася у рахунку. У восьмому геймі українка ще раз програла свою подачу, а з нею і партію 2-6. У вирішальному сеті за рахунку 2-2 на подачі представниці Чехії Катерина Козлова заробила брейкпоінт і знову скористалася шансом. Успіх у геймі українці приніс удар з бекхенду на виліт. Але вже наступну подачу Катерина Козлова програла і рахунок знову став рівним 3-3. У дев'ятому геймі на подачі чеської спортсменки українці знову приніс успіх удар з бекхенду на виліт. Виконуючи подачу на матч, українка не припустилася жодної помилки і виграла гейм під 0. 7-5, 2-6, 6-4 – такий підсумковий рахунок матчу. Катерина Козлова вдруге у кар'єрі перемогла тенісистку топ-5 WTA. У третьому раунді, який українка на турнірах такого рівня жодного разу протягом кар'єри не долала, 84-та ракетка планети зустрінеться з 18-м номером світового рейтингу представницею Швейцарії Беліндою Бенчич. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. У Херсоні відбувся перший матч стадії плей-офф чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги між місцевою Дніпрянкою та Миколаївським Реалом. Хто переміг у матчі, знає наш колега з Херсону Ілля Кунтішев. Херсонська Дніпрянка у першому матчі плей-офф чемпіонату України з гандболу перемогла клуб Реал з Миколаєва із рахунком 26-22. Це перша перемога херсонок з необхідних двох у серії плей-офф. Гра між клубами сусідніх обласних центрів видалася результативною. З перших секунд матчу ініціативу на себе намагались прийняти гості, забивши швидкий м'яч. Херсонки не давали Реалу сильно відірватися і ще в першій чверті матчу повели у рахунку. Найбільший розрив між командами було зафіксовано у 7 м'ячів. Такий гандикап миколаївським спортсменкам наздогнати так і не вдалося. Результат на табло – 26-22. Як пояснила після матчу тренерка клубу «Реал Миколаїв» Наталя Пархоменко, її підопічні не виконали установки на гру. Звідси й поганий результат. Гра була дуже хороша, я думаю. Гра була дуже хороша. Я думаю, бойовий запал був у обох команд. Думаю, глядачам дуже сподобалося. Нас підвела реалізація і тільки реалізація. Зараз я вже провела швиденько аналіз на великому узошиті своєму. Я ж записую завжди. 28 нереалізованих моментів. 28. Це дуже багато. Забий 1/3 і результат зовсім інший буде. Є моменти з захисниками, я їм вже в роздягальні сказала. Ми готувалися. А чому воно не вийшло? Намагаюся у гравців своїх запитати. Але поки що відповіді не чути. Тренер херсонської Дніпрянки Борис Милославський натомість навпаки подякував спортсменкам за те, що уважно дослухалися до його порад. Грали ми з командою, яка йшла з третього місця регулярного чемпіонату. Але вони були одними з лідерів. Вони обігрували і Галичанку, і Карпати. Для нас, звісно, матч був принциповим. Тим паче, що ми з зими не грали з таким достойним суперником. Ми хотіли показати нашу команду, що ми були, є і будемо. І найголовніше, хочу дуже подякувати своїй команді. Дівчата виклались на всі 100. Серія плей-офф за бронзові нагороди між цими командами має тривати до 2 перемог однієї із них. Наступний матч між Дніпрянкою та Реалом відбудеться 10 травня у місті Южному. В разі необхідності третій матч також відбудеться в Южному – 12 травня. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!